черговий доповідач наш. Він також буде офлайн звідси з центру. Я запрошую до слова голову правління Асоціації молодіжних центрів України Ярослава Храбського. Будь ласка, пане Ярославе. Пам'ятайте про 3 хвилини. Дякую. Власне, всім привіт, хто нас зараз дивиться. Мене звуть Ярослав Храбський. Сьогодні я представляю Асоціацію молодіжних центрів. Останні 5 років займаюся молоддю молодіжної інфраструктури і, власне, маю 3 хвилини поділитися про асоціацію. Зараз ми вже досить активно працюємо. В 2018 році ми не мали жодного профільного об'єднання, та, в принципі, ми не мали такої структурованої молодіжної політики. І ми об'єдналися спочатку в ініціативну групу, потім ми створили асоціацію. І станом на зараз, власне, ми маємо потужну, профільну, професійну асоціацію, яка налічує 50 молодіжних центрів. Вони є різної форми власності, від бізнесових, від громадських, від, власне, потужних комунальних і державних, які є основними. І ми дуже хотіли, щоб ці центри були основними. І ми маємо зараз вже різні форми членства, постійне і афільоване. Маємо регіональні філії в Харкові і створюємо в Дніпрі. І маємо зараз, власне, задачу на великий регіональний розвиток. За цей час нам вдалося провести більше, ніж 50 заходів. Вони були різні, але головна задача була тільки в тому, що ми повинні були створити, власне, можливість інституційного розвитку молодіжних центрів. Тому що стіни і меблі, інколи пуфи, телевізори, а в кращому випадку ще якусь медіатеку дає обласна або місцева рада, а от ситуація з наповненням, з розумінням, що в тому молодіжному центрі робити і навіщо взагалі відкрили ту будку, дуже нечасто приходить. Тому, власне, наша головна задача була за ці 50 заходів підвищити інституційну спроможність. Ну і, власне, ми зараз розвиваємо. На цей рік ми маємо плани щодо можливого. У нас були величезні плани, ми хотіли об'їхати, перезнайомитись в рамках одного великого проєкту з нашими німецькими партнерами по молодіжним центрам, мати презентації, записати маленькі промо-ролики, мати великі інтерв'ю і після того написати рекомендації з кращими практиками саме в молодіжних центрах і їх наповнення. Зараз ми, на жаль, за ковіду від цього відмовились, але маємо круту можливість знімати подкасти, тому наша головна задача перейшла в онлайн. Ми зараз знімаємо подкасти, маємо розвиток. Всіх запрошуємо, хто має молодіжний центр, структурований, великий або маленький, різної форми власності, долучитись до нас і мати можливість включитися в велику сім'ю Асоціації молодіжних центрів. Ми є, ми, власне, розвиваємось і будемо підтримувати ваш розвиток. В тому числі ми маємо партнерство як із Всеукраїнським молодіжним центром, з міністерством і плануємо в подальшому і далі розвиватися. Всім, власне, всіх запрошую і всіх будемо раді бачити. Дякую. Дякую, пане Ярославе.